глядачів YouTube-каналу журналу «Дніпро». І сьогодні у нас особлива гостя, а вона аж, уявіть собі, із Греції, і це письменниця Наталія Довгополе. Наталію, я тебе вітаю. Привіт, привіт. Як там у Греції справи, як погода? Розкажи два слова. До цього часу жарко, душно, і ми дуже хочемо вже трохи свіжого повітря з півночі. Присилайте нам. Добре, бо у нас вже починається осінь, вже холодно, люди одягають джинсівки, одягають куртки, і тому вже переходять з такого літнього формату на більш такий осінній. І у нас сьогодні рубрика «Віртуальна студія», популярна наша рубрика. У ній записувала інтерв'ю моя учениця, вона зараз поки не може записувати, тому ця відповідальність лягла на мої плечі. І мені приємно сьогодні поговорити з тобою про твій роман, який називається «Куба, якої не було». І отут з'являється сам роман, дуже гарно оформлений, такі різні кольори в окулярах. До речі, хто оформлював цю книжку? Що хто оформлював? Хто оформлював книжку? Я маю дивитися, хто дизайнер. Це Марія Шмуратко. Вона, власне, працює з видавництвом «Темпора», і вона кілька книжок для них оформила. Тому її стиль дуже вгадується. І я рада, що вона це зробила, тому що, знаєте, як взагалі дизайнери рідко читають книжки, ілюстратори, а от вона прочитала, і то її вона так з душею підійшла. Ну, насправді, тут ще є, правда, не у всіх книжках, тут на форзацах ще є малюнки, це оригінальні малюнки з Куби, є малюнки, які є в повісті, власне, про них згадується. І фотографія моєї бабусі, тобто теж фотографія, думали брати її на обкладинку, але воно трошки не йшло, і тому так вийшло, погралися з окулярами. От, власне, коли я читав і думав над долею основної героїні Тамари, тобто я так зрозумів, що це ти просто повністю взяла життя своєї бабусі і імплементувала у сам текст, у самого персонажа. Я так зрозумів правильно ідею саму? Звісно, Тамара це моя лірична героїня, та це вигадана персонажка, яка базується на образі моєї бабусі, на спогадах про мою бабусю. Тому що я дуже добре знала, як вона поведеться в тій чи іншій ситуації, що б вона могла відчувати, і що взагалі відбувалося з нею під час цієї поїздки на Кубу. Я могла брати її за прототип, і це мені дуже пощастило, тому що також, крім того, що ми бачимо поїздку радянської медсестри на Кубу, власне, про що книга, ми ще бачимо флешбеки з її дитинства, з цей голод, це війна, яку вона пережила. І це реальні факти, хоча там були деякі моменти, де я трошечки схитрувала, і я взяла деякі речі не з її життя, а з життя іншої бабусі. Але, тим не менш, це вийшла така сімейна історія, і я відчувала, що воно все на своїх місцях. Наталю, давай так, цікаво нашу розмову побудувати в такому руслі, що от ти якби не звалилась десь небес, а насправді ти ж писала, і писала довго, і ти йшла до цих книжок, тобто це який процес насправді такий, тривалий. Мене цікавить, в яких виданнях ти друкувалася, чи друкувалася в журналі «Дніпро», в принципі. Я відчуваю, до чого ти підводиш. Так. Це насправді так була моя одна перша чи одна з перших таких вагомих речей, які я друкувалася. Тоді був конкурс на оповідання в журнал, і я, власне, пройшла зі своєю повістю. Зараз я згадую щось там про ясночолого бога, теж з міфологією пов'язаним, це якраз моя тема, я дуже це люблю, це моя основна тема, радше, ніж такі от суто історичні романи, «Повернення ясночолого бога». І я ще пам'ятаю той величезний гонорар на той час, 1000 гривень, це взагалі було дуже багато. До речі, Наталія, це було дуже цікаво. Я тебе переб'ю, зараз, до речі, так само такі гонорари платить журнал, і, в принципі, коли автори
дивляться на цей гонорар, вони реально в захваті, що є ще, по-перше, журнали у нас в Україні, що не всі роздержавлені. А по-друге, коли вони дивляться такий гонорар, вау, а може реально стати писати, буде круто письменником, бо на цьому... А ще це ж повість розбили на два випуски, і в одному я була десь поруч з Максом Кідрюком, а в другому з Лесією Країнкою. Тому це теж, знаєте, таке сусідство, воно мотивує. Серйозно, серйозно. Та. Це було ще років 10 тому, в студентські часи. Потім я певний час не писала, або писала в шухляду. Ну і, власне, оці останні два роки, це такі мої дуже продуктивні. Коли я почала активно видаватися в Україні вже книжками. А, до речі, а з чим ти пов'язуєш цю таку активну продуктивність? От три книжки, по суті, тебе вийшло. Я тільки знаю про Кубу. Ну, а ще гортав, ще читав про інші книжки, але з ними я так мало знайомий. Я їх не читав. Мені тільки Куба потрапила до рук. До речі, дуже дякую твоїй. Mm-hmm. Я так розумію, це твоя подруга або знайома Анастасія Куликова, з якою я познайомився у Рівному на арт-семінарі Куст. Mm-hmm. Так що я дуже дякую Анастасії, якщо вона нас чує. Дуже дякую за книгу. Привіт тобі. Так. Настя моя подруга і моя одногрупниця з університету. Ми з нею також працюємо над однією повістю зараз разом, тому у нас дуже багато всього спільного. І власне, що прописати, після переїзду в Грецію я відчувала, що мені потрібно щось тут робити і якось самореалізуватися, тому що те, що я залишила в Україні театр. Моє власне дітище, я була співзасновницею цього театру. Я залишила роботу в громадському секторі, і тут потрібно починати було все з нуля. І я не хотіла починати все просто, в новому світі, як чужинка, і мені хотілося все ж таки робити щось, що для своєї країни. Я подумала, що я взагалі вмію робити добре. Я вмію писати. Але мені не вдавалося видати свою власну книгу, мені не вдавалося пройти ні на коронацію слова, ні на інші конкурси, куди я надсилала романи. Я вирішила, що я хочу це робити, і я буду це робити. Це була така настанова сама собі, і я просто почала не лише писати, я почала моніторити всі можливості, які були на той час. Це був 2018 рік. І я, власне, за півтора роки після цієї такої новорічної резолюції я перемогла тоді в коронації слова, отримала другу премію за роман «Шпигунка з притулку Артеміда» і так і понеслася. Вітаємо тебе з виграшем. Я чув історії, слізні історії дуже багатьох письменників, які по 20 раз, по 30 подаються на коронацію, не проходять, але аж на 31 раз вони проходять, і це свідчить про їхню впевненість, їхню таку, такий дух їхній, да, що вони хочуть насправді писати і перемагають, хоча б на 31 раз. Але я думаю, що це ідеалізація, бо насправді дуже багато різних конкурсів є в Україні. Чому бачить тільки коронацію? Теж питання. Зрештою, можна просто надіслати книжку свою, рукопису, видавництво. Тобто, я не думаю, що вони так відмовлять. Тобто, є такі випадки, коли просто люди надсилають у видавництво і там їх друкують. Тому... Так, справа в тому, що у видавництв, на жаль, дуже мало ресурсів, зазвичай, щоб читати ці рукописи. І, тобто, їм фактично бракує людей, які би оцінювали їм. Тобто, є видавництва, яким от вони потрібні, ці рукописи, але вони не хочуть відкрити прийом заявок робити, тому що це величезний стос роботи, який треба буде зробити, і вони більше на рекомендації сподіваються. Ну, і на конкурси, тому що на конкурсах видавці часто є і журі. І, власне, от історія цієї книги – це теж історія конкурсу. Одного конкурсу – це був конкурс від Темпори. Темпора спеціалізується на історичній літературі, в тому числі зараз вони видають багато таких психологічних, жіночих романів, детективів. Ну, жіночих, я маю на увазі зараз такі з сильними жіночими персонажками. Їм це цікаво. І був конкурс про минуле, де я також посіла друге місце. Це було дуже смішно, тому що мені в один день прийшов лист спершу від конкурсу про минуле, а потім з коронації. Тобто це був такий день, про який я просто ридала весь день. І
Власне, так вони мене помітили, і за півроку вони мені написали, а не хочете для нас щось написати. І це не моя єдина історія, так само я знаю Дмитро Безберхній, інші також автори, яким запропонували написати роман після перемоги в конкурсі оповідань. Я просто знаю, що деякі автори, вони цураються конкурсів оповідань, вони кажуть, це не моє, я пишу велику прозу, я не пишу на замовлення, але якраз конкурси оповідань можуть дати хороший старт, і це ж все ж таки піар. Так чи інакше, без зв'язків, без стосунків, хороших стосунків в цій нашій спільноті літературній, дуже важко. І це, в принципі, в будь-якій сфері так. Потрібно спілкуватися і подавати себе, головне, не лізти в очі занадто. Тобто тут теж треба мати певну міру. Ну так. Наталю, трохи хочу відмотати назад нашу розмову і поговорити про Грецію і українську громаду в Греції. Ти комунікуєш з нею і чи є там у тебе проекти такого україно-грецького спрямування? Ну, з україно-грецьким складно, але я все ж таки хочу якось перекласти книжки грецькою. Я зараз шукаю видавців в Греції, які б хотіли працювати разом. А зараз я зроблю з українською громадою майстер-клас по написанню історій. Також буде презентація книжок скоро. Тут Таїз Золотковська теж живе на острові Закінтос. Ми з нею співпрацюємо. У нас теж є певні плани на майбутнє. Тому тут ми хочемо підключати. Тут дуже велика українська громада, багато активних дівчат, жінок особливо. Тобто це якраз той актив, це в основному жінки. І хочеться, щоб теж їх якось активізувати. Наталю, питання, повернемося до Куба, якої не було. Це така секретна історія, це люди, по суті, тіні, про яких не говорили в Радянському Союзі, оскільки це була секретна операція, зрозуміло. А і зараз, по суті, ти єдина письменниця, яка заявляє цю тему, бо ніхто про це не говорить, в засобах масової інформації про це також не говорять. І ти є таким собі першим відкривачем цієї теми, ти відчуваєш цю відповідальність про те, що ти описуєш, і чи є взагалі відгук у тих людей, які ще живі, по суті, бо там, по суті, було 47 тисяч людей, які там були. Оця цифра, вона насправді, так би здавалося, що вона, ну, не маленька насправді, 47 тисяч людей, і, можливо, вони живі. Тобто, можливо, ти знаєш когось, хто вже читав цю книжку, хто тобі персонально пішов і сказав, дякую, що ви написали про нас, по суті, людей тіней, про яких ніхто не пише, не згадує. Так, 16 тисяч якраз з Української Республіки тоді було. Одразу ремарка, я не єдина, яка піднімала цю тему. Все ж таки були книжки, але це були мемуари, і які вони якось залишилися в дуже такій невеликій спільноті і не були широко відомими. І тому, власне, щоб написати цю книжку, я піднімала багато таких і мемуарів, спогадів паралельно з історичними документами і з документами, які з цифрами і історичними, і засекреченими даними, які вже нарешті розсекречені. Тому це був такий мікс матеріалів, я намагалася поменше вигадувати і побільше брати справжніх фактів. А щодо подяк, я тут якраз, власне, в мене тут є подяка Прищепі Миколі Михайловичу, який є головою спілки ветеранів Куби. І чесно, мені дуже страшно йому дзвонити зараз, питати, я йому подарувала книгу. І мені страшно питати, ну що, ну як? Але я приходила до нього на зустріч, і мені було важливо зустрітися з ним, бо він знав мою бабусю, і він проживав це все. І от з розмови з ним я зрозуміла, що ні, я таки не збрехала. Я таки написала правду, і те, що йому резонує, те зрезонувало і мені. І це було дуже важливе таке розуміння. Також це нащадки людей, нащадки тих людей, які були на Кубі в той час.
їхні подяки дуже важливі. Вони справді кажуть дякую за те, що ти розказуєш цю історію, і виявляється, що не лише я одна виросла на цій історії. Тобто є ще люди, які росли на цій історії, так? Так, ну якщо вважати так, що 16 тисяч з Української Радянської Республіки, то так, нас було досить багато, і не всі могли про це говорити. Наталю, я читав книжку твою, її прочитав. У мене як читача і як критика за фахом виникла думка про другу лінію. Трохи розкрию секрет. І там двошарова книжка в двох планах написана, тобто про, по суті, ну, такий недалекий аспект 90-х, так, і той аспект радянський. Мене цікаво, чому ти вела саме другу лінію, сучасну, в книжці. Ну, що в ній сказано такого, що не було в першій радянській лінії? Історію легше розказувати з кінця. Історію, яка... Вона, по суті, не сюжетна. Тобто, вона з самого початку, я не бачила сюжет. Він, цей сюжет у мене трошки пізніше, все ж таки, він сформулювався. І от в мене чоловік режисер за фахом, він мені дуже допомагає. Коли я ходила і нила, я не знаю, як підступитися до цієї історії. Тобто, він мені порекомендував розповідати історію від імені героїні, а від імені жінки, якій за 60, від імені своєї бабусі, це величезна відповідальність. От я якраз питав про відповідальність, так, я її відчувала. Це було просто так, дуже, дуже велика вага. І історію, яка не має такого прямо катарсису в кінці, так, її легше розказувати з кінця. І я таки почала. І потім я її вже потроху почала відчувати, тому що я пишу пригодницькі романи. Я розумію структуру пригодницького роману. Я не знала, не розуміла, як написати цю книгу. Тому я її буквально крок за кроком намагалася відчути. І от коли оця схема в мене вималювалася, двох ліній, сучасної і минулої, мені стало зрозуміло, що я хочу сказати, як я це хочу розказати, головне. І мені важливо було показати, що жінка, маємо історію жінки, і це дуже типова жінка. Я сьогодні мені писала колега Аліса Гавриченко, пише, це просто моя бабуся. І я розумію, що це дуже типова персонажка чи персоналія. І от яка прожила тихенько все своє життя, яка постійно всім вибачалася, постійно скрізь була незручною, і показати, що ні, вона все ж таки зараз у своїй країні, вона сповідує свою віру, говорить своєю мовою. І всі ті речі, які з нею відбувалися впродовж свого життя, які її ламали впродовж свого цього життя, чи нав'язувались, так? Тобто там теж ця штука виходити заміж, чи не виходити заміж, і за кого, і з ким, що вона все ж таки робить свій вибір і стоїть на своїх ногах. І оце була основна мета і основна задача героїні, власне, вирости, стати на ноги. Все-таки я з тобою не зовсім погоджуюсь, бо там є такий фрагмент, де вона, це так для затравки нашим слухачам, глядачам, щоб вони взяли цю книжку і почитали, де вона викидає речі своєї суперниці Катерини, де у них був начебто спільний чоловік. Тому все-таки вона не така тиха і скромна, не така вже і там радянська і сильно така затуркана цим всім радянським культурою, цим всім стереотипом, нав'язаністю. Все-таки в неї є якісь такі те, що вибиває її от з цього. Але вона це робить наприкінці свого. Так, наприкінці. Так. Тобто тут це важливо було показати, що на початку вона бере всі зміни, так, які їй кажуть, ну ти ж не заміжня, візьми ще мою зміну. Так, так, а в кінці так. Вона викидає ці речі. Тобто так. Це теж якась точка кипіння, до якої доводять людину, народ,
І тут багато паралелей з Україною, власне, з долею України загалом, тому що, ну, власне, людина творить країну і створить історію своєї країни. А, не знаю, мене просто виховували в такому от дуже патріотичному дусі, і от я, мені хотілося це передати, тому що це не те, що я от зараз вирішила така стати ура-патріотку, а це справді те, от моє дитинство, це справді думки цих людей, як вони почали сприймати Україну, хоча до цього вони мусили мімікрувати, вони мусили, не приїхали в радянське місто, в Київ, так? Вони мусили говорити російською, вони мусили часто придумувати собі якісь інші біографії, не дай Боже, що ти з села, ти ж не з села, бо це щось було таке позірне. Ну от, і мені це болить. Так, думав записати інтерв'ю на 10 хвилин, але нічого не вийшло. Ми з регламент абсолютно порушили. Тому останнє питання в цьому в нашій розмові. Як ти дізналася про простір Сквот 17 в Києві? Як ти познайомилася з організаторами? Що ти їм, яку інформацію або який меседж їм послала, що їм ця тематика, ця концепція підійшла, і вони почали з тобою працювати? Ну, знову ж таки, хороша комунікація з людьми. Дар'я Криш є подругою, не знаю, колегою моєї сестри. Це все якісь такі, знаєте, оці от соціальні зв'язки, коли люди, які роблять, вони хочуть також зробити щось хороше і для інших. І це новий простір Сквот 17В, дуже класний, і всім раджу його відвідати. Там вони якраз щойно-щойно відкривалися, і, звичайно, вони були зацікавлені в проведенні різних подій. І я сподіваюся, що це стане новим, дуже крутим майданчиком для презентації. Наприклад, за день до того, як я проводила презентацію Куби, якої не було, там проводила презентацію свою Катя Бабкіна. І зараз там відбувається купа всяких класних подій. Ну і атмосфера, звісно, коли я лише туди попала, до цього я навіть не знала. Я просто знала, що це дворик на Льва Толстого. Коли я туди потрапила, я зрозуміла, що це Куба, що це атмосфера Куби там. А по-друге, я зрозуміла, що це той дворик, який я, власне, вигадала в книзі. І що, як можна було вигадати дворик, а потім в нього прийти і сказати, я хочу провести у вас презентацію. Тобто для мене оця магія, у мене майже з кожною книжкою є такі магічні моменти. І я розумію, що це от коли ми говоримо про дар передбачення письменників, що ось він є, оця от функція прогностична. Угу. Наталю, дякую тобі за розмову. Ми перебрали з хронометражем, нічого, на жаль, не виходить. Мабуть, це тому, що я такий дуже говірливий. Да, це доля. Дякую за інтерв'ю. Бажаю тобі ще гарних, багато книжок, рецензій позитивних на них і хороших видавців, щоб ти в Греції знайшла людей, які зацікавлені українською тематикою, і щоб вони пішли тобі на зустріч і видавали книги. Бажаю тобі здоров'я міцного, бажаю тобі нових тем письменницьких, які захоплюватимуть читачів як в Україні, так і в Греції. І всього найкращого тобі. Дякую тобі теж. Все щасливо.